Полі поповнили алеї зірок. Одна належить волонтерам, інша – дослідниці історії Тернополя Любомирі Бойцун. Визначав імена, якими поповнилася алея зірок, виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Пропозиції приймали від громадськості. Встановлювати зірки і пам'ятні знаки людям, які найбільш прославили місто, є доброю європейською світовою традицією. Кожного року тут з'являється нова зірка у формі кітки Терена, яка також є символом Тернополя, який використовується ім'я і прізвище тієї людини, яка найбільш достойна, яка найбільш доклалася для розвитку нашого міста. Любомира Бойцун досліджувала історію Тернополя. Її видання уже вийшло друком. Ця книжка є. То й пан Любомир Бойцун. Той Тернопіль вплинув. В одному екземплярі зараз. Ми просто вживаємо, додивляємося там дещо діти. Але вона є, бачите, то й Любомира Бойцун, то й праця. Хотілося б, щоб її були цінили більше за життя. Я дякую, що цінити по смерті. Створити волонтерську зірку запропонували жителі Тернополя. Це не наші заслуги, це ваші заслуги. Ми є посередниками між вами і хлопцями. Якщо б не ваша допомога, не ваша віддача, ми розуміємо, в ці складні часи відірватися в сім'ї своїх дітей і віддати хлопцям – це дуже важливо. І ви це робите. Алея зірок у Тернополі уже має 12 видатних імен.